29 квітня Свята Церква згадує пам'ять праведної Тевіфи, мученика Авраамія Булгарського та мучениць Агапії, Ірини і Хіонії. Свята праведна Тавіфа жила у першому столітті та належала до християнської громади в місті Іопія. Сталося так, що вона, тяжко захворівши, померла. У той час недалеко від Іопії, в Лідді, проповідував святий апостол Петро. До нього були відправлені гінці з переконливим проханням про допомогу. Коли апостол прийшов до Іопії, праведна Тавіфа була вже мертва. Схиливши коліна, первоверховний апостол помолився до Господа. Потім підійшов до її ліжка і промовив: «Тавіфа, встань!» Після чого вона піднялася абсолютно здоровою. Святий мученик Авраамій Булгарський жив у 13 столітті і походив із камських болгар та виховувався у магометанстві. Він був добрий і милосердний до бідних, і коли Господь просвітив його світлом розуму, прийняв християнство. У місті Булгари святий Авраамій став проповідувати співвітчизникам про істинного Бога. Його схопили і примушували відмовитися від Христа, але святий залишався твердий у своєму сповіданні. Мученика довго та жорстоко катували, але він переніс усе з незламним терпінням. 14 квітня 1229 року святого мученика Авраамія усікли мечем. Християни поховали останки святого мученика на християнському кладовищі. У 1230 році мощі святого Авраамія були перенесені великим князем Георгієм Всеволодовичем в Успенський собор Княгинина монастиря. Мучениці Агапія, Ірина і Хіонія були рідними сестрами, що жили біля міста Аквілеї в північній Італії в кінці 3 століття. Осиротівши ще в юному віці, вони вирішили не виходити заміж і вели благочестивий спосіб життя. Коли імператор Діоклетіан відвідав Аквілею, він почав жорстоке гоніння проти християн, так що незабаром усі тутешні в'язниці виявилися переповненими. Тоді були схоплені ці три сестри та кинуті в темницю. Під час їх катувань сталося кілька чудес, але мучителі не покаялися. Врешті святі мучениці Агапія і Хіонія були спалені на багатті, а Ірину прокололи стрілами. Сталося це у 304 році. Тіла святих мучениць були поховані святою Анастасією, яку прозвали Узорішительницею.